Сергій Гальцев – людина-оркестр. Його знайомство з музикою розпочалося із барабанної установки. Згодом зацікавився грою на акордеоні, а потім саксофоні. Після закінчення музичної школи були роки навчання в музичних училищах. За спеціальністю – саксофон-класика, саксофон-джаз. Нині музикант грає в духовому оркестрі поліції та джаз-бенді Володимира Алексєєва. Наталя Кульчинська – саксофоністка. Цей музичний інструмент був її давньою мрією. Професійно грає 10 років. Знайшла себе в перформанс Big Band і в гурті Radio Stars. Нині не уявляє свого життя без цих колективів. Доброго ранку вам! Завжди у нас візитки викликають такі бурхливі настрої, тому що іноді люди навіть дізнаються про себе щось новеньке. Сьогодні ми з вами говоримо про такий музичний інструмент, як саксофон. У нашій студії є сьогодні два наглядних приклади, але я розумію, що це не лише, от це зовсім, по-перше, різні музичні інструменти, зовсім різні саксофони, які є скрипки, так, прийми, альти, соло і так далі, так само і саксофони поділяються. От що це за, в даному випадку у нас? Ну, в мене це альтсаксофон. Я б сказала, класичний. Таким ми його уявляємо, таким ми його знаємо. Так, так. На більшості фото він саме такого вигляду. А Сергія? Це тенор-саксофон. Це старший брат альта. Тобто, третій. Флейта, сопрано, альт, тенор, баритон. І далі вже по величині йдуть ще три саксофони. Якщо навчитися грати на саксофоні, то на яких ще музичних інструментах можна, які можна легко оволодіти? Тобто таке саме, от, наприклад, навчився грати на фортепіано, вже одну сторону акордеона ми знаємо, так? Навчився грати на гітарі, можна там щось вже дізнаватися про домру і так далі, тому що там струни, лади. В даному випадку? Да, звукозвлечение на саксофоне, оно схоже со всеми духовыми инструментами. Единственная разница в амбушюре. То есть, в принципе, можно научиться играть и на флейте, и на кларнете, и на трубе. Главное, как бы, Хотіти навчитися, да. Можете нам хоч що-небудь продемонструвати для того, щоб глядачі зрозуміли, як воно звучить? Ну. Це джазовий інструмент. Да. Джаз – це імпровізація завжди. Взагалі, наскільки просто і легко імпровізувати на саксофоні? Він, сам інструмент просить того, щоб хочеться імпровізувати. Так. Так, розкажіть нам, чим вас привабив цей музичний інструмент? Чому обрали саме от, в даному випадку цей музичний інструмент? От, зокрема, ваша історія. От ми знаємо вже і розповіли нашим глядачам, що спочатку ви вчилися грати на барабанній установці. Всі там 6-7 років музичної школи. Потім чомусь різко вирішили змінити профіль і вчитися грати на саксофоні. І так поєднали своє життя саме з цим музичним інструментом. Чому? К нам в школу пришел преподаватель. Расскажу, как я видел это тогда, когда был в школе. Это был 5 класс. Такой кучерявый. Брюнет. Это было время, 2000-е были. И он пришел, достал золотистый саксофон, как раз вот альт-саксофон. Начал играть, и у меня сразу же... Подкорил. Да, я просто вспомнил фильм «Найтмен». Ну, как бы мы все болели этим фильмом в то время. Как бы, видимо, оно от этого и пошло. Ну, а тем более еще оно, видимо, мне ближе. И как бы оно по духу, что ли. Ваша история. Да, саксофон – це також не основний музичний інструмент, не який ви обвили. Спочатку я навчалася на фортепіано грати в музичній школі. Так, в мене є диплом. Піаніст. Відкриваються такі закулісні таємниці. І вже в музичному училищі
я пішла на концерт, на джазовий, і побачила там саксофоніста Юрія Руля. Ось, і він надихнув мене, щоб я теж навчилася грати на саксофоні. Що можна грати на цьому музичному інструменті? Лише джаз чи ні? Все. Все можна. Этот інструмент очень технічний. І взяти любой стиль, любого направления, он все играет. То есть все как бы. Яке місце, можливо, посідає в оркестрі? Це сольний музичний інструмент, чи він може бути і як додатковим, якась окраска? Все вместе. Він і сольним, і в оркестрі, і то есть, как бы такой мультиінструмент, то есть он может везде себя вставить, и как бы его это будет всегда, да. То есть как бы он всегда будет да, ну, пусть будет так. Якісь нюанси, можливо, гри на цьому музичному інструменті? Потрібно якось себе налаштовувати, оце, правильно дихати і так далі. Тому що піаністи, я знаю, що є такий стереотип, можливо, що потрібно розтягувати пальці для того, щоб доставати нам октави. В даному випадку є якісь вправи для того, щоб покращити свої там дихання своє і так далі. Можливо, чим корисний цей музичний інструмент? Чем он полезен? Детям, у которых плохо развиты легкие, ну то есть маленькие детки, да, их отдают на блокфлейту, потому что саксофон они сразу не потянут, это очень тяжело. Их отдают на блокфлейту. И естественно развивается хорошо дыхание, естественно все физические процессы, которые происходят в ребенке, да, они у него как бы становятся на порядок выше. Потому что в любом случае это какое-то усилие. Ну. Яке місце цей музичний інструмент має у нас у Миколаївській області, взагалі в місті, можливо? Наскільки часто звертаються до цього музичного інструменту, так, в колективах різноманітних? У вас, тим паче, є такий досвід? Ну, саксофон, він такий. Чому дівчатка почали його дедалі частіше обирати? Тому що раніше все ж таки вважалося, що це більш чоловічий інструмент, так, до минулого століття, до середини. Він дуже гарний і, ну, гарне в нього звучання. Вас не відмовляли, от чому ти береш цей інструмент в руки? Не відмовляли, навпаки, казали: хочеш грати — грай. Тільки роби це правильно та з задоволенням, з душею треба грати. Чи багато часу потрібно для того, щоб навчитися грати на цьому музичному інструменті? Отак, хоча б мінімум для того, щоб зацікавитися, загорітися. Чи загорітися потрібно до того, як починаєш вчитися? Треба, так, треба захотіти на ньому грати, а потім вже брати інструмент та вчитися. У вас обох вже перед цим музичним інструментом був музичний досвід. Наскільки було легко переключитися от між цими музичними інструментами? О, ну, заболел я. Як швидко оволоділи цим музичним інструментом? Не сразу, потому что в моё время, когда я был, учился в музыкальной школе, инструмента домашнего у меня не было. Был школьный инструмент, поэтому всё познавалось только на уроках, и преподаватель 350 раз играй этот пассаж. Я сыграл 200, он такой: ты не доиграл. Как бы. Ну, то есть здорово, если у начинающих музыкантов, особенно саксофонистов, да, у них есть возможность купить инструмент и заниматься дома. Ну, то, мабуть, з будь-яким інструментом, да, так само. Якщо не будеш займатися, то так воно залишиться на початковому рівні. Давайте все ж таки я вас дуже прошу ще раз для наших глядачів хоч бодай що-небудь зіграти на музичному цьому інструменті на останок, скажімо так. Щось своє, так. Вату. А. Вату.
Така ця енергетика між саксофоном, на якому грає жінка, і на якому грає чоловік. Одразу, а так ніжно, тендітно, так обережно і навпаки впевнено, і більш суворо, так і так. Відчувається. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні в нашій студії були саксофоністи. Ми відзначали День саксофона. Сергій Гальцев та Наталя Курчинська. Дякую вам за ту атмосферу, яку ви нам подарували. І переконана, що наші глядачі тепер більше знають про цей музичний інструмент. І хто знає, можливо, когось ми зацікавили, і він буде більше дізнаватися, можливо, навіть візьме до рук цей музичний інструмент і спробує на ньому грати.